правда, ты як і ми чарівні. Вінс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінс, за кого посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись, ти зможеш. Ти не одна, ти як і ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінс, ми поки ще малі, Вінкс. В попередній серії, щоб зупинити Валтора, Вінкс подалися в Золоте Королівство. Біля підніжжя Червоної Вежі на них чекав важкий бій. Але до них приєднався ще один помічник. Це Офір, молодий чарівник. Кришталевий лабіринт. Руки геть від моєї дівчини. Ніхто не нападає на моїх друзів. Що? Ніхто не впадає за моїми дівчатами. Я до твоїх послуг. Рівене, у чому річ? Офір хороший хлопець. Я думав, ви пішли через портал. Ми збиралися, але на нас напали кентаври з Червоної Вежі. Гаразд, а що у нього з музою? Що? Якщо на те пішло, Лейло? Між мною і музою нічого немає. Пробач мені. Мені дуже приємно, що ти бився за мене. Справді? Так. Я рада, що ти до нас приєднався. Так, я теж радий. Де ти навчився так кататися на дошці? Звідки такі відпрацьовані рухи? Це моє улюблене заняття. Я навчився кататися у хвильового мага на Андросі. На Андросі? Хвильові маги дуже досвідчені. Цікаво, що тут написано? Схоже на якусь стародавню мову. Хто прочитає? Зайти можуть тільки чарівні істоти з добрим серцем і чистою душею. Мабуть, Верті здалося, що ми не дуже добрі і чисті. Закладаюся, якщо ми зменшимося, то зможемо увійти. Цікаво, коли це станеться? Парагонда сказала, коли настане ваш час. І як це розуміти? Коли ти станеш достатньо дорослим для цього? Чи дуже великим, щоб бути маленьким? Як на мене, їй треба було назвати точніше час. Нам стане в пригоді Пулок Фей. Може, він допоможе пройти. У мене є ідея. Оскільки наш пилок допомагає проти темних сил, можна посипати ним себе, щоб нейтралізувати усі темні плями нашої душі. Які ще темні плями? У всіх є вади. Наприклад, зарозумілість. Пиха? Точно. Зазнайство? Я думаю, варто спробувати. Логічна пропозиція. Легкий чарівний, до сил чарівний пил, Enchantix. Я стала сильна знову. Ви відчуваєте? Здається, виходить. Ти зменшуєшся. Я зменшуюсь.
voilà. Ходімо. Вхід вільний? Я не пройду. На жаль, я отримала інчантекст не так, як ви. Міс Фарагонда сказала, що у мене можуть бути проблеми. Не засмучуйся, Блум. Мені доведеться залишитись, але нам дуже потрібні водяні зірки. Це єдиний спосіб зупинити Валтора. Не хвилюйся, Блум, ми все зробимо. Хай щастить, Техно. Мозо, я чекатиму на тебе. Дивовижно. Ви це бачите? Це як масаж обличчя, тільки він проходить крізь тебе. Я наче пливу. Так і є. Ми всі пливемо. Неймовірно, який потужний спалах. От як ці комашки перемогли вас, переглянемо в уповільненому режимі. Зараз я з вами поквитаюся. Падаю. Якщо хтось дізнається, що вас перемогли Піксі, це погано вплине на мою репутацію. Їм просто пощастило. Випадково. Що це було? Я відчув щось дивне. Схоже на промені сідаючого сонця, щось тепле і затишне. Це була хвиля позитивної енергії. Вона може йти лише з одного місця, із Золотого Королівства. Сфера, покажи мені червону вежу. Вінкс подалися у Золоте Королівство, щоб знайти заклинання, яке переможе мене. Візьміть це. Ідіть туди і знищте Блум. Заждіть, я помилуюся вашою поразкою ще раз. Знаєте, що Піксі роблять зараз? Розповідають друзям, як перемогли вас, і дуже сміються. Добре, задійте цю лють проти Блум. Із радістю. Правильно, розумниця моя. Вона твоя розумниця? Спокійно, ви усі мої дівчатка. Здається, це ставок без краї. Гляньте туди, в небі щось є. Перевіримо. Тут так затишно. Ходімо, спочатку буде екскурсія з гідом, а потім вас приймуть старішини. Праворуч зоряний пил від найпершої зірки бажань, яка впала з нічного неба. Іса, яка краса! Що це? У цій золотій скринці найперше у світі заклинання. На вашому місці я б її не відкривав. Це портрет нашої любої Аркадії, найпершої феї у чарівному вимірі. Я чула, збирається рада старішин. Засідання присвячене Вінкс. Вислухаємо їх просто зараз. Я Аркадія, фея Золотого Королівства. Перед вами рада старішин. Кажучи старішини, вона не перебільшує. Ми живемо тут з моменту створення чарівного Всесвіту. Ми частина універсуму і водночас існуємо часом. Хто говоритиме? Чому ви дивитесь на мене? Ти стела із Солярії? Так. Говори. Ми Вінкс з міста Магікс. Так. Ми беремо участь у великій битві з темним магом Валтором. Ми чули про Валтора. Словом, цей Валтор частково створений з вогню дракона, як і моя подруга Блум, яка не змогла прийти, хоча й дуже хотіла. Але це не важливо. Ми подумали, що за допомогою водяних зірок ми зможемо позбавити Валтора сил і перемогти його, і врятувати вищий рівний вимір. Так, це вся історія. Водяні зірки – абсолютна протилежність вогню дракона. Та чи справді вони вам потрібні? Дуже, дуже потрібні.
потрібні. Якщо Валтора не зупинити, він стане настільки сильним, що зможе захопити весь світ. Хто знає, що тоді може статися? І вас більше турбує світ, ніж ви самі? Звичайно. Не ображайтеся, але у Феї завжди так. Подивимося. Три дівчини зайдуть у кришталевий лабіринт. Якщо ви знайдете вихід, ми дамо вам водяні зірки. А що, як ні? Як ми вже казали, ми існуємо поза простором і часом. Якщо ви не знайдете виходу з лабіринту, там і залишитеся. Тобто назавжди? А де Лейла і Флора? А ще важливіше те, де ми? Як тобі це? Ідеально. Коли тебе зачарувала Діаспро, ти справді відчував, що кохаєш її? Ні, я поводився так, що можна було подумати, що я закоханий, але в душі я дивувався, чому я це роблю. Ніби це все йшло не від серця. До речі, я ніколи не цілував її. Що ж, це добре. Коли тобі здається, що я нападаю зверху, це ілюзія. Насправді, я нападаю знизу. Круто. Головне, ніколи не дозволяй супротивнику передбачати твої випади. А ти крутий хлопець. Де ти цього навчився? Я виріс на острові, де не було дітей, і мені ні з ким було гратись. Тож багато часу я проводив, вивчаючи бойові мистецтва разом із місцевими охоронцями. Тобі було самотньо? Ще пак. Це схоже на життя Лейли. Лейла просто диво. Дивлячись на неї, мені постійно хочеться всміхатись. Я сказав це вголос? Так. Вибачте, будь ласка, не кажіть їй. Без проблем. Друзі, все готово? Я спробую ударити перший. Над озером від скелі і... гол! Так, спробуйте побити цей рекорд. Моя методика проходження лабіринтів – іти туди, куди подобається. Що це? Я пропоную довіритися слуху і йти за музикою. А я пропоную думати головою, керуватися логікою. За теорією ймовірності, якщо перевірити усі повороти, врешті ми знайдемо вихід. Напевно, кожна з нас має сама знайти свій вихід з лабіринту. Добре, тоді скоро побачимось. Цікаво, тут є торговельні центри? Гаразд, я кинув дерево, він полетить у ставок над скелею і у яблучко. Припини, не вийде. Вийде. Дивися і вчись. Влучив. Моя черга. Що, ти теж граєш? Так. А що? Обережно, Рівене. Чому? Я нічого не сказав. Від скелі в дерево, через ставок, над каменами і в яблучко. Вийшло! Хороший кидок, Блум. Тепер наша черга. Від здоровання у слабака повзне в даху. І в яблучко. Наліво і знову наліво. Ти досягла своєї мети. Я знала, що мені допоможе логіка. За цими дверима світ логіки. Чудово! А за цими дверима світ радості і почуттів. Вибери кімнату. Але пам'ятай, обравши одну в іншу, ти вже не потрапиш. Тоді я вибираю цю. Вихід в іншій кімнаті. Якщо хочеш отримати водяні зірки, ти маєш піти туди і назавжди відмовитися від радості і емоцій. Це жорстоко. Це твій вибір, Техно.
Адьо, Тіммі. Прощавай, Тіммі. Хитрий хід, хлопче, але недостатньо. Дякую, я твій боржник. Звертайся, не соромся. Торнадо люті! Тіммі, спробуй схопити мене за ноги! Вийшло, схопив. Ми в безпеці. Схоже, ми лишилися сам на сам, Блум. У тебе немає шансів. Знаю, у тебе є сила Енчантіксу. Але Валтер попросив передати тобі це. Древній воронячий пил з темного виміру, а він позбавить тебе сили. Що ти думаєш тепер про мої шанси? Дай подумати, що з тобою таке зробити. Може, пригадаємо вечір, коли ми зустрілися вперше? Я заморозила тебе у кризі. Дякую, Скаю. Це було навіть весело. Так, точно. Знову ці відьми. Подивися у дзеркало, Стело. Непогано. Мені потрібен масаж обличчя. І може підправити трішки брови, а так нічого, попри те, що я була зайнята. Поглянь ще раз. Де моє обличчя? Зникло назавжди. Твій вихід через це дзеркало. Тобі доведеться пожертвувати своєю вродою. Тепер я матиму такий вигляд? Так, якщо хочеш отримати водяні зірки. Схоже, іншого вибору у мене немає. Я скучатиму за тобою, Люба. Страшенно. Музо, в цьому місці час іде по колу. Те, що колись існувало, залишилося тут і досі. Мама? Бонжур, Муза. Привіт, Музо. Це справді ти? Так, Люба. Ти стала такою вродливою. Дякую. Я така щаслива, що бачу тебе. Це ілюзія? Ні, Музо, це реальність. Ти зможеш бути з мамою, розмовляти з нею. Залишитися тут? А як же водяні зірки? Вихід через інші двері. Техна і Стела вже вийшли. Якщо я піду туди, то отримаю водяні зірки? Так. Мамо. Люба моя. Матусю, більше за все на світі я хочу бути з тобою. Обіймати тебе, говорити з тобою, чути, як ти співаєш. Але якщо я піду з тобою, може загинути весь світ. Прощавай, мамо. Музо, зачекай. Що? Я пишаюся тобою, доня. Дякую, мамо. Ви впоралися, феї з Алфеї. Скажете це моєму хлопцеві, коли він побачить цю пику. Ви довели, що світ турбує вас більше, ніж ваше особисте життя. Тому ми віддамо вам водяні зірки. А вони дуже древні, як увесь магічний вимір. І напрочуд цінні. Тільки вони можуть загасити вогонь дракона. Хай вам щастить. Результат місії залежить не від удачі. Дякуємо. Зірки будуть у надійних руках. І ще дещо. Числа і логіка – це ще не все, дівчинко. Не бачу потреби змушувати всіх інших дивитися на цю пику, як ти її назвала.
А ти, Музо? Я не можу повернути тобі маму, але знаю, що вона завжди житиме у твоєму серці. Вам час іти. На вас чекають друзі. Здається, туди. Біжімо. Якщо ти думаєш, що я боюся тебе, то помиляйся. Усе, Блум, тобі кінець. Що переказати від тебе твоїм нікчемним подружкам? Перекажи, що вона нас любить. І що ми справжні подруги. Зробимо це швидко. Використаємо конвергенцію, щоб ударити щосили. Прекрасна ідея. Конвергенція! Яка несправедливість! Ще трішки, і я б знищила Блум. Боюся, Валтеру це не сподобається. Скажемо йому, що вони втекли. Так, хороша ідея. Дівчата, я хочу сказати, що пишаюся вашим вибором і тим, що ви зробили в лабіринті. Так, схоже, що ви зробили справжнє диво. Нічого такого, чого б не зробили ви. Тут три стародавні водяні зірки, заради яких Муза, Техна і Стела ризикували собою. Давайте присягнемося одна одній. Хай що станеться, хай якою запеклою буде битва, ми не зупинимося, доки Валтер не зникне назавжди. Я згодна. Я теж. Розраховуйте на мене. Підтримую. Я з вами. Клуб Вінкс! Валтер викликає на бій трьох керівників магічних закладів. Цей бій до останнього заклинання виявить кращого чарівника Магікса. Але чому Валтер настільки впевнений у собі? Вінкс, ми разом знов! Вінкс, даруй любов! Разом об'єдна, наша сила нечарівна! Вінкс, казковий вогонь, ми є у долонь! Головне, повір у себе! Кожен день – це для нас гра! Кожен день – таємних чарівних казок! Руку дай, нас сила єдна! Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне, повір у себе. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Ми чаї.